Прозоряний віз. Легенда. Якось давно трапилася велика посуха. Вода повисихала не лише в річках та озерах, а й у колодязях. Одна вдова захворіла без води. Тоді дочка, щоб порятувати матір, взяла глечик і пішла шукати воду. Знайшла десь, набрала та й несе додому. Аж тут назустріч один з праги чоловік, що помирав без води. А за ним другий, третій, сьомий. Усіх напоїла дівчина, усіх урятувала. Тільки води в глечику залишилося на дні. Сіла дівчина відпочити, як ось біжить собака, та й перекинув посудину. Вилетіло звідти 7 великих зірок і 1 маленька. Поставали вони на небі в пам'ять про щиру дівчину та врятованих нею душ, 7 людських і 1 собачу. Назвали те сузір'я Віз, а Бог послав на ту країну дощ.